Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитесь на каналі Нотатки Варварки, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. У далекому 1995 році у листах до Юрія Шевельова Оксана Забужко писала наступні рядки. Між іншим, лідер Червоної ефіри Лапочка Сергій Кожадан щойно випустив нову книжку коштом смолоскипа. І якщо цей хлопчик і далі ростиме і розвиватиметься в такому темпі, тьху-тьху, не навроджити б. Дай Господи! Відтоді минуло майже 3 десятиліття, Лапочка Сергій Кожадан виріс, став однією з центральних фігур сучасного літературного процесу, написав 5 романів, дещо короткої прози, кілька п'єс, безліч віршів, став не лише письменником, а і впливовим популярним музикантом, і його вже навіть на Нобелівську премію висували. І сподіваюся, одного дня він цю премію таки здобуде. Що є такого у текстах Сергія Жадана, що приковує до нього стільки поглядів і дає йому стільки уваги? Про це я сьогодні і хочу поговорити. Сергій Жадан є фігурою номер 1, коли справа доходить до рекомендації літератури про східні регіони України. Всі однозначно радять його Ворошиловград та інтернат. І це надзвичайно цікаво, тому що попри те, що дія книжок Сергія Жадана розгортається на сході України, як таких історичних подій, історичних екскурсів, соціально-культурних екскурсів чи видатних історичних постатей у його книжках немає. У нього ніде немає ні дороговказів, ні меморіальних табличок. У нього є просто цей простір, дуже часто якось особливо і не позначений, без керунку напрямку, без назв вулиць і навіть назв міст. Тож яким чином це книжки про Схід? Тут, мені здається, треба проговорити кілька важливих моментів. Перший – це те, що над українським Сходом дуже довгий час нависав монолітний монументальний міф про шахтарський Донбас, про цей шахтарський пролетарський схід України. Міф, який дуже сильно вкорінився у багатьох українцях і, напевно, у багатьох закордонних реципієнтів так само. Хоча, насправді, це не так, і Сергій Жадан є цією першою фігурою, яка показує, що Схід є не лише таким і далеко не таким. Тобто сама постать Жадана, те, що він зі Сходу і те, що він письменник, вже є важливо і було важливо років 10-20 тому. Сьогодні, крім Сергія Жадана, ми знаємо і маємо інших чудових українських письменників зі Сходу. Серед найважливіших варто згадати Володимира Рафієнка, Олену Стяжкіну та Любов Якимчук. І, звичайно, ними справа не буде обмежуватися. Власне, цю тему нещодавно у колонці зачепила Любов Якимчук. Вона писала про те, що український Схід якось не дуже асоціюється з українськими патріотичними рухами чи з формуванням української культури, що він є доволі таким пролетарським в уявленні багатьох людей, і думка про те, що звідти взагалі можуть походити якісь інтелектуали, якісь письменники, якісь митці, здається, для багатьох досі здається абсурдною. А те, що звідти походять Світличний, Дзюба та Стус, є теж чимось таким дивним. Здається, що вони стали письменниками всупереч своєму народженню, а не завдяки йому. Хоча от Любов Якимчук пише саме про те, що вони стали тим, ким вони стали завдяки тому, де вони народилися. Саме походження Жадана та інших письменників тут вже розвіює певні стереотипи і певні міфи про східні регіони України. Інший важливий момент – це те, що до минулого року, до повномасштабного вторгнення, тема українського Сходу та тема війни дуже часто перепліталися між собою. Здавалося, що якщо автор чи авторка пише про війну, то вони автоматично пишуть про Схід і навпаки. Хоча це не так. Ветеранська проза – це не про якісь проблеми і характери зі Сходу. Це не про ту історію, не про той ландшафт, це про війну, про дещо інші переживання. Так, звичайно, ці теми можуть перетинатися у книжках, але це не обов'язково. І от до минулого року дуже багатьом читачам здавалося, що якщо це книжка про війну, то вона автоматично про Схід. Ці теми зливалися, але це не дуже правильно. Мені здається, сьогодні такого вже не буде робитися. Все-таки ми побачили, що війна і якісь проблеми, теми конкретних географічних локацій, вони між собою не взаємозамінні. Тож, яким постає Схід у Сергія Жадана? Чим він такий особливий для розуміння українського Сходу?
Передовсім я хочу поговорити про найголовнішу книжку Сергія Жадана, найголовнішу на сьогоднішній день, звичайно. Це роман «Ворошиловград», книжка 2010 року. Якщо звертатись до сюжету, то це роман про молодого чоловіка Германа, який живе у великому місті, але от у містечку його молодості в нього залишився брат і бізнес. Власне, бізнес записаний на Германа, але ним повністю займається брат. І одного прекрасного дня брат зникає, а бізнес хочуть рейдерським захопленням захопити, і Герману треба щось робити. Треба чи продавати цей бізнес, чи вв'язуватися у війну з місцевими кланами, які мають свої інтереси у цьому бізнесі, у цій автозаправці. І, власне, Герман тут якось взаємодіє з людьми своєї молодості, з друзями, з іншими людьми, які тут проживають, і от якось переймається цією територією і якось відвоює свою заправку. Це якщо говорити про сюжет. Якщо говорити про проблематику, то з великим рахунком «Ворошиловград» – це книжка про те, як людина починає відчувати свою приналежність до конкретної території, до конкретної громади і до своєї історії. Власне, на початку Герман є доволі відірваним від відчуття якоїсь відповідальності за цю територію, за ці громади, які тут живуть, які з ним взаємодіють. Але впродовж роману він, так би мовити, якось розвивається, починає відчувати цю історію цих людей, ці громади, які тут є, якось з ними взаємодіяти, і от починає відчувати це своїм, починає відчувати свою відповідальність. В цьому сенсі «Ворошиловград» має такі ознаки роману притчі, тобто ми фактично не бачимо тут якихось великих психологічних змін. Мені здається, це більше про якийсь такий притчевий, алегоричний момент народження відчуття своєї приналежності до території, своєї відповідальності за цю територію. І, власне, дуже іронічно, що головний герой цього роману є істориком. Істориком, який насправді ніколи не занурювався ні в які історичні томи, історичні документи, і про якусь реальну історію тут не йдеться, про наукову історію я маю на увазі. Але натомість цей історик абсолютно не має відчуття приналежності до власної історії. І впродовж роману він, власне, якось вивчає цю власну історію, яка не виходить за межі його життя. Тобто він якось думає про моменти зі свого минулого, зі своєї молодості, згадує різні епізоди. Врешті-решт він приходить на цвинтар, де поховані його знайомі, його друзі. І врешті-решт наприкінці цього роману помирає один з інших героїв цієї книжки, який був от для Германа важливим. Тобто відчуття своїх мертвих на своїй території, воно є надзвичайно важливим. Говорячи про «Ворошиловград», я би також хотіла дати одну свою інтерпретацію цього роману. От попри те, що тут немає якихось історичних перипетій і глибокого пояснення, хто де жив, чому український схід саме такий, мені здається, певні сліди цього тут можна відчитати. А власне у «Ворошиловграді» діє дуже багато дуже дивовижних груп людей. А з одного боку тут є різні клани, які займаються якимись своїми бізнесами, своїми справами, це фермери і це кукурузники. А з іншого боку тут є штундистська громада, тобто громада протестантів. Не зовсім та громада людей, яку очікуєш побачити на сході України. Крім того, як якесь перекоти-поле по цьому роману, по цьому дикому полю проходить чи то ромський табір, чи то табір переселенців зі сходу на захід, тобто якась така дивовижна група людей з своїми дещо екзотичними віруваннями, мовою і обрядами. І от присутність цих доволі різних людей на цій території насправді є дуже закономірною. Власне, те, що я знаю про схід України, це те, що це була територія з дуже багатьма різними громадами, різними людьми. Якщо дивитися на якусь давнішу історію, то це був дикий степ, в якому зустрічалися схід і захід, християнство і мусульманство. Це була територія, куди тікали від своїх держав, незгодні з нею. Тобто це територія, на якій діяли запорізькі козаки і донські козаки, які от якось були незгодні зі своєю державою, хотіли чогось іншого, якось протиставлялися їй, хотіли виробити щось своє, і загалом їм це вдавалося. Якщо дивитися на трошки пізніші часи, на період індустріалізації, на 19 століття, то сюди приїжджало безліч різних груп людей, щоб якось от зайнятися тут індустрією. Сюди приїжджали французи, бельгійці, німці, і приїжджали не просто для того, щоб тут працювати, а також привозили з собою свої родини, свою культуру, свою релігію. Власне, ці самі штунди, протестанти,
це такий поширений східний момент історичного погляду. Тобто, справді, всі ці німці привозили з собою свою релігію, вона так чи інакше просочувалася за межі цих громад, відбувалося якесь розлиття певних релігійних поглядів, настроїв, і, зокрема, це відбувається в українській літературі 19-20 століття. Такий цікавий момент, про який, напевно, варто якось поговорити. От ця тема так чи інакше просочується в текстах, її можна відстежувати. Крім того, на Сході були і свої мусульманські громади, скажімо, свого часу туди виселили волзьких мусульман, і вони там так і залишилися. Це була територія, на яку свого часу переселили з Галичини цілу групу греко-католиків, а також навпаки з Сходу переселяли в інші регіони певні групи людей. Це була територія, на якій можна було заховатися злочинцям, чи політичним, чи кримінальним. Тому що на шахті в 19-20 столітті можна було сховатися за цією важкою працею. Можна було доволі легко змінити прізвище, записатися там і жити своє більш-менш мирне життя. На цих втікачів дивилися крізь пальці, тому що робота на шахті була важкою, вона була доволі таки каторжною, і люди дуже швидко видихалися. Вони жили не так довго, в них було багато їхніх професійних хвороб, вони дуже швидко старіли і вмирали доволі молодими, особливо за сучасними мірками. Тобто це була територія, на якій в різний час було дуже багато дуже різних людей, і етнічно різних, і релігійно різних, з різною культурою. Дехто з них між собою якось взаємодіяв, дехто жодним чином не взаємодіяв, якось варився у своїй культурі, у своїй мові, яка застигала на тому рівні, в якому вони її привезли на цю територію. Це надзвичайно цікаво, мені здається, в цих різних людях, які показані у Ворошиловграді та в інших прозових текстах Жадана, є певний відгомін ось цього багатства дикого степу. Тож мені бачиться тут такий певний переваг. Не знаю, чи думав про щось таке Жадан, чи намагався він щось таке буквально сказати, але мені відчувається цей переваг, і я вважаю, що це важливо про це поговорити, проговорити це. Тобто, що це не просто якісь абстрактні групи людей, яких Жадан поміщає у свої романи, що вони там опинилися дуже закономірно, що вони там є на своєму місці, а вони можуть не виглядати нам на типових мешканців Донбасу, Сходу України, але вони там є на місці, це їхня територія, вони мають свою історію, свої причини появи тут. І це надзвичайно цікаво те, яким чином ці громади існують у романах Жадана, яким чином вони між собою взаємодіють і показуються. Це дуже цікаво. В цьому мені справді бачиться сенс називати його письменником номер 1, який показує, яким є схід України. Інший роман Жадана, про який варто поговорити, це «Інтернат», книжка 2017 року, в якій, крім теми Сходу України, з'являється тема війни. Власне, так само, як у Ворошиловграді немає історичних подій, соціально-політичних якихось обґрунтувань та різноманітних дороговказів на дорогах, цього немає і в «Інтернаті». Це теж такий собі роман-притча, якщо хочете. За сюжетом тут є вчитель Паша, який іде в інтернат, щоб забрати свого племінника. Іде якраз в той момент, коли навколо відбувається війна, доволі буквально, а Паша весь із себе аполітичний, ні за кого ніколи не голосував, за нього все вирішували інші, від батьків до партії, скажімо так. І ось він раптом бачить ці всі новини у себе перед носом, він іде під обстрілами, забирає свого племінника і вертається з ним назад. Фактично так можна описати цей сюжет. А якщо говорити про проблематику цього роману, то це текст про людину, яка починає відчувати вагу власного голосу, вагу власної позиції, в якої, власне, оцей внутрішній голос, внутрішня позиція починають народжуватися. Цей головний герой, теж доволі іронічно, є вчителем. Вчителем-мовником, про що він насправді не одразу нам повідомляє впродовж цього роману. Це вчитель, який насправді є вчителем суто в такому номінальному сенсі, тобто вчитель з великої літери, про нього не скажеш. Він ніколи не розповідав своїм учням щось таке, що змінювало би їхній світогляд. Ні, він просто виконував свою функцію, щось там собі бубонів, його ніхто особливо не любив, і не було за що. Він ні на кого особливо не впливав. Він був такою собі пасивною фігурою,
собою, за якого все завжди вирішать інші, вирішить директор, вирішить якась директива згори. Своєї якоїсь позиції, ініціативи він не мав. І іронічно те, що цей вчитель є мовником, тому що він як такого свого голосу, своєї мови не має. Він не має їх і в буквальному сенсі, от він не виголошував якісь ці великі вчительські істини, він сам по собі не є україномовним, тобто українська мова тут місцями навіть порівнюється з латиною. Тобто він викладає щось таке, що в уявленнях всіх навколо і його самого до певної міри теж є таким непотрібним. От вчу я їх цією українською мовою і що? І так само цей вчитель ніколи не мав свого політичного голосу. Він сам наголошує на тому, що от війна собі війною, а ми тут просто живемо. Він дуже довго не може визначитися, хто, власне, для нього свій, хто чужий. Він тут не при справах, він весь поза політикою. Взагалі він просто місцевий бідолашний мешканець, а він ніколи не ходив на вибори і вважав це нормальним. Тобто своє право голосу він ніколи не використовував. І тут ця його вчительська практика мовника з його політичною позицією абсолютно перегукується, і це прекрасно. Тобто це людина без голосу, яка вчить інших ніби послуговуватися цим голосом, але насправді сама не знає як. І впродовж книжки цей герой, вчитель Паша, в певному сенсі дорослішає, починає нарешті відчувати, що таке є його голос, якою є його позиція. В стресовій ситуації, під тиском всіх подій, які відбуваються навколо, в межовій ситуації цей вчитель нарешті починає відчувати власний голос. І це надзвичайно важливо. А от якщо Ворошиловград мені більше перегукується з якимось таким різноманіттям сходу, з всіма різними групами, які там були і можуть бути, то інтернат для мене перегукується з якоюсь такою інфантильністю українців загалом. Інфантильністю, яка насправді не є вродженою, а яка виховувалася в нас дуже довгий час. Цей роман мені перегукується з усім тим, що я знаю про сталінські репресії, про репресії в Радянському Союзі, про всі заборони, які існували в Російській імперії. Тобто впродовж десятиліть і століть в українцях виховувалася ця інфантильність, особливо це відбувалося в Радянському Союзі. Інфантильність в тому сенсі, що люди не мають нічого вирішувати, що їхній голос нічого не важить, що все надходить згори, що самому не треба нічого вирішувати, що має бути хтось отой от інший або ота інша, які скажуть, як робити, які скажуть, куди йти, за кого голосувати, що відчувати. А власне дуже довгий час цей головний герой просто підтакує усім, тому що він так навчений. А він є дивовижно інфантильним, і це відчувається в романі. Відчувається особливо на контрасті з його племінником, який навпаки, на відміну від Паші, має оце відчуття власного голосу і власної позиції. Вони в нього є, вони в нього виробилися. От так склалися обставини. А для Паші цей момент тільки настає впродовж роману «Інтернат» на наших із вами очах. Тобто в цьому сенсі цей роман теж є таким романом притчевого типу. Це книжка про народження власного голосу, власної позиції, які є в цьому романі синонімічними. Думаючи про те, чому Жадан є настільки впливовою і популярною постаттю в літературі, я задумуюся над тим, а які, власне, були інші важливі письменники в українській літературі в нульові і в 10-ті роки. І якщо так пригадати, то це будуть Юрій Андрухович, Софія Андрухович, Оксана Забужко. І от така річ. Юрій Андрухович і Софія Андрухович так чи інакше перебувають у полоні австро-угорського міфу. Австро-угорського прекрасного міфу про золоті нічні горщики та інші золоті хвилинки тої імперії. Власне, в літературі, в культурі дуже довгий час побутувало оце якесь протиставлення прекрасної Австро-Угорщини і потворної радянської території. Це дві імперії, одна з яких опускалася, а інша підносилася. І флер цього міфу є і на текстах Юрія Андруховича, і на текстах Софії Андрухович. І мені здається, що читачі, які не належали до Галичини і не мали такого, так би мовити, безпосереднього контакту з Австро-Угорською імперією, можуть мати ці книжки як дещо екзотичні, дещо чужі для їхнього власного досвіду. Принаймні, у мене свого часу це відчуття було доволі яскравим, ніби я належу до чогось іншого, ніж те, про що пишуть оці галицькі письменники. Іншою важливою письменницею була Оксана Забужко, але її тексти є дуже інтелектуальними. Тобто багатьом людям крізь них треба продиратися, крізь ці інтелектуальні пласти.
свого часу я мусила читати її зі словником і дивитися в словнику, не одне слово на сторінці, скажімо так. Тобто це текст, чий опір треба долати, до чийого інтелектуального рівня треба ще дорости. І Сергій Жадан в цьому сенсі є доволі універсальний. У нього немає оцих інтелектуальних хащів, у нього немає цього блиску якоїсь імперії, крізь який теж треба продиратися, як крізь чужий. У нього показані дуже прості люди, без якихось сильних нашарувань додаткових, в які треба вчитуватися, які треба зчитувати. Тобто вони сприймаються дуже просто, так само, як просто сприймається проповідь, так само, як просто сприймаються Євангелія, так само, як просто сприймається притча. Тобто це текст, який говорить в якийсь такий дещо алегоричний спосіб, але дуже простий спосіб до читачів. І мені здається, саме через це їх дуже просто читати і якісь їхні меседжі дуже просто вловлювати. Саме тому, як на мене, сьогодні Сергій Жадан став оцією центральною фігурою українського літературного процесу, постаттю, яка відгукується дуже багатьом людей різного віку, різного походження, саме своєю простотою, саме своєю притчивістю. На цьому я, напевно, і завершу свої роздуми про прозу Сергія Жадана. Я дякую вам за увагу і що були сьогодні зі мною. Особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та на мій Patreon. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!